Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Христос нам знову преподає в притчах і розказує оті основні принципи, як ми маємо сприймати Царство Боже і яке воно має бути до нас в нашому розумінні, як його шукати і цінність Царства Божого. Першим ділом він каже, що говорить про чоловіка, який у полі знайшов якийсь скарб. Ну, скажімо, як скарб. Ну, наприклад, знаєш, що на цьому місці там є великі залежі, скажімо, там вугілля там чи ще чогось. І він іде і купує це поле, так як за поле платить. А потім, так як воно вже буде його, він потім буде собі там рити і добувати від те вугілля. Або якісь там інші корисні копалини, так? Тобто, розумієте, що Господь хоче нам сказати? Поле купуєш якби одно, але враховуєш, що там є всередині ще багато скарбу. Так же само ми говоримо про Царство Боже. Людина живе в світі і каже, Господь Бог обіцяє все в Царстві Божому. Людина каже, чекайте, я хочу зараз жити. Нащо мені там в Царстві Божому? Я не знаю, як там буде. Я хочу тут, на землі, вже жити нормально. Тому порівняйте це до того поля, в якому є скарб. Бо коли ти трудишся в тому полі, так, ти трудишся, але потім ти маєш з того результат. Другий, він говорить про перлину, той, що збирає якісь там дорогоцінні каміння, і тут нарешті знаходить він таку мрію свого життя, таку дуже цікаву перлину. Він тоді все продає і купує її. Господь пояснює про цінність Царства Божого. Бо істинний той правдивий шукач, він дійсно знайшов ту, то, що він хотів, продає все, що має, і купляє собі ту перлину. Чуєте, що саме головне? Він знайшов те, що хотів. Але людина не може оцінити так Царство Боже, бо вона його не розуміє, не бачить. Але вона повинна прагнути у цьому розумінні, як Христос нас учить. Щоб це було найдорожче від цього того, що ти на цім світі міг знайти. Знайти дорогу до Царства Божого. І заради цієї дороги до Царства Божого продаю все, йду цією дорогою спасіння. Ще інший приклад розказує про небо, так, що які закинули в море, витягли всякої всячини. Не тільки ту рибу, яку ти хотів, а все там попалося. І тоді починають ці рибаки відбирати. Це добре сюди, це краби сюди, а це вже не потрібно, то викидаємо геть. Так же само і з нами, тими, що живуть і готують себе до Царства Божого. Одних посортують так, других так, а інших викинуть геть. Тих, що не мають ніякої цінності для Бога. А чим я можу бути для Бога цінний? Я можу бути для Бога цінний тільки тим, що я приношу користь іншому. Чим риба є цінна для людини, яку зловив рибак? Чим вона є цінна? Тим, що її приготують, її з'їдять, і вона принесе користь іншому. Навіть риба. Але Господь Бог не хоче, щоб ми були корисні один до одного, щоб ми їли один одного. Ну, це зрозуміло. Але ми маємо приносити користь один для одного. Тому і він і каже, що є оці діла милосердя для тіла. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти. І якщо людина має, є корисна для когось, вона має цінність для Царства Божого. От і в таких простих притчах розказує Господь до своїх учнів. І питається, чи зрозуміли ви? Так, ті йому відповідають, ми зрозуміли. Тоді сказав їм, ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Нове і старе. Тобто не розділювати, бо завжди все, що ми в житті мали,
колись, і то, що ми часом кажемо, Боже, який я був дурний, що я то так робив? Ці речі, які ми мали в попередньому своєму житті, це є ті речі, які нас сформували сьогодні. Тому не судіть себе, що то я тоді був немудрий, нездалий, але ти пройшов дорогу, ти пройшов дорогу пізнання, і слава Богу. Але без тої немудрости, без тих помилок, ти би сьогодні не був тут, де ти є. О, я був би кращий. Не був би ти кращий. Ти був би який хочеш, ну не кращий. Не кращий. Тому Господь Бог каже, і враховуйте своє старе життя, минуле. Робіть висновки на сьогодення і робіть плани на майбутнє. Будьте цінні для Бога, шукайте дорогу до Царства Божого. І хай ця дорога для вас буде радісна з Богом і з Божим благословенням. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!